Питання євроінтеграції України номер один під час сьогоднішнього візиту Віктора Януковича до Польщі. У Кракові глава держави зустрінеться із президентами Польщі Броніславом Комуровським, Італії Джорджо Наполітано та Німеччини Йоахимом Гауком. Такий чотиристоронній формат новий для України, на нього покладають великі надії. Італія може стати нашим адвокатом на Вільнюському саміті, а Німеччина гратиме основну скрипку у питанні підписання угоди про асоціацію. Вірогідно, на зустрічах йтиметься і про звільнення Тимошенко, що є однією з вимог ЄС. Також президенти Польщі та України мають підписати двосторонню дорожню карту на наступні 2 роки. А у середу Віктор Янукович поїде до Анкари для участі у засіданні стратегічної ради високого рівня між Україною та Туреччиною. Підпишуть план розвитку відносин між країнами, зокрема у сфері освіти, конкурентної політики та лісового господарства.